З моменту окупації Криму, частин Донеччини та Луганщини, Росія намагається використати усі ресурси загарбаних територій, зокрема й людські. Уже протягом 10 років, всупереч будь-яким нормам міжнародного права, Росія призиває мешканців окупованих територій на строкову службу, а також мобілізує їх для участі у бойових діях. Так, представник Головного управління розвідки Андрій Юсов розказав, що на початку російського вторгнення українські військові взяли в полон групу донецьких студентів. Молодиків, за їхніми словами, у лютому викликали в деканати навчальних закладів та оформили новобранцями. Буквально за тиждень, без будь-якого екіпірування та підготовки, вони опинилися на фронті на Запорізькому напрямку. Країна-агресор усіляко приховує число мобілізованих на захоплених територіях. А після 2022 року російська влада взагалі закрила будь-які дані про мобілізаційні кампанії. За даними правозахисників, за роки тимчасової окупації Росія призвала на строкову службу майже 500 тисяч мешканців тимчасово окупованого Криму. При цьому ледь не половину з усіх мобілізували саме після повномасштабного вторгнення. За словами менеджерки з комунікації Кримсько-татарського ресурсного центру Тетяни Савчук, з 2022 року на півострові було виписано 60 тисяч повісток, а мобілізовано 23 тисячі людей. Російські посадовці заявляють, буцімто призов та мобілізація – це відмінні речі. В реальності ж строковиків часто схиляють до підписання контракту, і тоді їх стає можливо відправити на війну проти їхніх співгромадян. Представництво президента в Криму з відкритих джерел зафіксувало на півострові щонайменше 830 поховань, які належать військовим російської армії. 639 загиблих, ймовірно, були громадянами України. У відомстві наголошують, що кількість загиблих може бути і більшою, оскільки значна частина поховань відбувається непублічно. Ретельний облік вбитих під час війни кримчан веде також Кримська правозахисна група. У списку правозахисної організації здебільшого контрактники. Загалом організація зафіксувала щонайменше 640 загиблих з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Із цієї кількості 142 людини загинули за перші 3 місяці 2024 року. За словами голови Кримської правозахисної групи Ольги Скрипник, Росія нині переважно збільшує свою армію завдяки територіям, віддаленим від Москви. Людей же на тимчасово окупованих територіях здебільшого вважають резервом для поповнення числа російського війська. Та попри це, над кожним мешканцем окупованих територій щодня висить загроза стати ще однією одиницею російської збройної машини. Вітаю вас! Мене звуть Микола Мирний, я журналіст Центру прав людини «Зміна», і сьогодні ми поговоримо про мобілізацію в захопленому Криму та як кримчани можуть її уникнути. У розпал контрнаступу українських військ на Харківщині 21 вересня 2022 року президент Російської Федерації оголосив часткову мобілізацію. Російська влада говорила про намір набрати 300 тисяч нових бійців. Водночас, деякі російські ЗМІ повідомили, що в реальності ж указ дозволяє набрати до війська 1 мільйон новобранців. Днями до того влада Росії прийняла не менш важливі законодавчі рішення. Зокрема, до Кримінального кодексу внесли поняття мобілізація та додали статті, що пов'язані з воєнними діями. З'явилися, до прикладу, статті про добровільну здачу в полон, що передбачає до 10 років ув'язнення, чи про відмову від участі в бойових діях, за що тепер можуть засудити на 2-3 роки. Крім того, після повномасштабного вторгнення в Росії регулярно підвищували штрафи за невідвідування військкоматів. Сьогодні за ігнорування повістки людина має заплатити від 10 до 30 тисяч рублів, за відмову від проходження медичної комісії – до 25 тисяч. Вже цього листопада Росія запустить єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних. У ньому, зокрема, будуть розміщувати електронні повістки, а повідомлення про їхню публікацію буде надходити через сервіс Держпослуги. Повістку будуть вважати автоматично отриманою через 7 днів після публікації в реєстрі. Якщо після цього людина не з'явиться у військкоматі протягом 20 днів, їй можуть заборонити виїжджати з країни, купувати чи продавати нерухомість або ж навіть керувати автомобілем.
Усі ці норми та вимоги вже понад 10 років стосуються, на жаль, і громадян України, які залишилися жити в тимчасово окупованому Криму. Міжнародні спостерігачі, правозахисники та журналісти неодноразово повідомляли про випадки, коли окупанти влаштовували рейди домівками чи місцями роботи. Вони шукали чоловіків призовного віку, затримували та доправляли до військкоматів. Часто у вимушених призовників забирали мобільні телефони та не говорили, куди саме їх везуть. Неодноразово траплялися випадки, коли кримчан оголошували у розшук за ігнорування повісток. Тоді силовики вистежували людей за даними мобільних телефонів чи за системами відеоспостереження. Останні законодавчі зміни в Росії лише посилили атмосферу примусу в окупованому Криму та практично позбавили людей можливості уникнути злочинного призову до лав окупаційної армії. Разом з тим, на півострові не діють механізми захисту прав мобілізованих чи призваних на службу. Так, за словами Ольги Скрипник, до 2022 року мешканці Криму нерідко намагалися в так званих судах відстояти своє право не служити з релігійних переконань. Однак нині цей механізм майже не працює. Нерідко підконтрольні Росії військкомати гублять довідки з місця навчань людей, ігнорують медичні виписки чи знищують документи про бронювання працівників. Військовозобов'язані намагаються уникнути незаконного призову, утім підконтрольні Росії адміністрації вдаються до кримінального переслідування. Такі дії російської влади з правового погляду є примусом. Так, стаття 51 4-ї Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни забороняє окупаційній державі примушувати мешканців захоплених територій служити в її збройних чи допоміжних силах. У квітні минулого року Дарницький районний суд міста Києва оголосив перший вирок за примусову мобілізацію в окупованому Криму. Заочно судили військового комісара Олександра Кабашного. Ми вже згадували його справу у відео про те, як українські суди розглядають справи про воєнні злочини. Зокрема, це перший і єдиний наразі судовий процес над воєнним злочинцем, що дійшов до Верховного суду. Про те, як Україна розбирається з міжнародними злочинцями, у відео за посиланням. Суд встановив, що чоловік підписував повістки цивільним мешканцям Криму, брав участь у засіданнях призовних комісій та оголошував дані про кількість осіб, які ухиляються від проходження комісії. А також звертався до призначеного росіянами голови тимчасово окупованої Феодосії з проханням допомогти у розшуку осіб, які уникають призову. Кабашному призначили 8 років ув'язнення, однак захист подав апеляцію, мовляв, суд не довів, що Кабашний особисто здійснював фізичний чи психологічний тиск на конкретних призовників. Справа дійшла до Верховного суду, який зрештою постановив, що примус, згідно із Женевськими конвенціями, це і не тільки безпосередній вплив на людину, а й пропаганда та загальна атмосфера тиску в окупації. Верховний суд також наголосив, що російські закони, що передбачають покарання за ухилення від служби, є частиною системи державного примусу, і Кабашний на своїй посаді, зокрема, впроваджував та реалізовував цей примус. Наразі призовні кампанії в Криму та кримінальні переслідування громадян України за ухилення від призову неодноразово засуджували у світі. Зокрема, це питання порушували резолюції Генеральної асамблеї ООН від 18 грудня 2019 року та від 16 грудня 2020 року. У розмові з журналістами ЗМІ жителька захопленого півострова розказала про жахливий психологічний стан тамтешніх мешканців. Кримчани часто вимушені залишати свої домівки та виїжджати з півострова через загрозу мобілізації. Про це, зокрема, неодноразово заявляв і голова меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубар. Народ, який повертався майже через півстоліття і боровся за це повернення, не хоче брати зброю в російській армії і убивати своїх співгромадян, і він покидає Крим. У нас виникає питання, чи він повернеться, чи ні. Задля поповнення свого війська Росія використовує не тільки примус, а й пропаганду та різні заохочення. Зокрема, минулого року уряд Росії прийняв низку законів, що забезпечують додаткові переваги та пільги військовим, які беруть участь у війні з Україною. Для них запровадили серед іншого кредитні канікули, компенсацію оплати комунальних послуг, пільговий проїзд у громадському транспорті та оздоровлення їхніх дітей коштом держбюджету. Російська влада заманює людей у службу і грошима.
Так, до прикладу, люди, що уклали контракт з армією Росії, отримують одноразову виплату у 195 тисяч рублів, щомісячну зарплату, яка залежить від звання, посади, стажу, та федеральні надбавки, суми яких коливаються залежно від регіону. За участь у війні влада Російської Федерації також масово обіцяє та вже роздає земельні ділянки на півострові. На сьогодні підконтрольні Росії чиновники прозвітували вже про 750 ділянок, які видали російським військовим. Планують видати ще приблизно стільки ж. Зокрема, призначений Росією голова незаконної адміністрації Севастополя Михайло Розважаєв заявив, що просто зараз в місті готують приблизно 200 земельних ділянок, які роздадуть учасникам вторгнення в Україну та їхнім родинам. У представництві президента України в Криму наголошують, що такі дії росіян – давня практика заміщення місцевого населення Криму російськими військовими. Влада Росії також прийняла низку законів, що стосуються родин військових. Зокрема, діти військових, які брали чи беруть участь у війні в Україні, можуть у спеціальному порядку вступати до кримських вишів на бюджетні місця. Також Держдума заборонила працедавцям звільняти дружин загиблих військових протягом року від смерті чоловіка. Цю норму, зокрема, ввели ще й для того, аби трохи заспокоїти дружин мобілізованих, які у той час неодноразово влаштовували акції протестів в Росії та просили повернути їх чоловіків додому. Пропонуючи всілякі заохочення та бонуси за військову службу, Росія намагається створити картинку добровільності залучення мобілізованих, хоча насправді цим людям почасти просто не залишають вибору. Протягом усієї окупації у період призовних кампаній, а зараз ще й в умовах постійної часткової мобілізації, чоловікам буває доволі непросто залишити окупований Крим. Так, на незаконно спорудженому Росією мосту через Керченську протоку нерідко стоять представники ФСБ. Вони перевіряють документи та підстави виїзду з тимчасово окупованого півострова. У чоловіків певних професій або у військових резервістів вимагають довідку від військкомату про дозвіл на виїзд. Однак траплялися випадки, коли чоловіків примусово мобілізовували, коли вони приходили до військкоматів за такою довідкою. Подібні випадки фіксувала і Кримська правозахисна група, зазначає її голова Ольга Скрипник. Це ставалося, коли люди приходили, щоб оновити дані чи принести медичні довідки, зазначає вона. До Кримської правозахисної групи та інших правозахисних організацій нерідко звертаються мешканці тимчасово окупованих територій з проханням допомогти уникнути мобілізації. Зокрема, ще до повномасштабного вторгнення кримчани нерідко за допомогою правозахисників та юристів через суди відстоювали своє право не служити у війську, наприклад, з релігійних чи світоглядних переконань або за станом здоров'я. Також було багато успішних корупційних схем, що дозволяли мешканців півострова уникнути долучення до армії Російської Федерації. Однак після 2022 року такі підходи стали спрацьовувати все рідше. Згідно з російським законодавством, якщо людина просить замінити строкову службу на альтернативну через свою релігію, військкомату має бути достатньо самої заяви. Однак нині часто від людей вимагають привести свідків чи відповісти на питання про свою релігію. Правозахисники фіксують збільшення відмов для таких заяв від початку повномасштабного вторгнення. Також вони говорять, що все менше людей звертаються до суду, аби оскаржити ці рішення. Воно й не дивно, адже, за словами Ольги Скрипник, незаконні суди щодо відмови від служби через релігію часто тепер обертаються на справи про ухиляння. Здебільшого мешканцям Криму, яких звинувачують у відмові від служби, призначають штрафи. Однак це не припиняє тиску та примусу з боку російської держави. І далі проти цих людей нерідко відкривають кримінальні провадження. Правозахисники та українська влада зазначають, що на сьогодні для мешканців окупованого півострова майже не залишається рекомендацій, як вони могли б захиститися від мобілізації чи призову. Крім того, наразі кримчани фактично позбавлені будь-якої можливості відстояти себе в правовому полі, констатують правозахисники. Люди навіть не можуть посилатися на норми міжнародного гуманітарного права, бо їх тоді взагалі засудять за екстремізм або за тероризм. Тому для кримчан, якщо відверто, лишаються рекомендації фізичного характеру уникати призову.
Найкращим варіантом для чоловіків, які підлягають мобілізації чи призову в Криму, є виїзд з півострова. Якщо ж це неможливо, варто усіма способами спробувати загубитися. Необхідно змінити офіційну адресу, а також не з'являтися за місцями реєстрації найближчих родичів, оскільки це можуть бути наступні місця, де шукатимуть призовників. Попередьте рідних, щоб вони не брали повісток за вас та не підписували жодних документів. Навіть на новому місці проживання не варто відчиняти двері, допоки не будете точно впевнені, хто стоїть по той бік. За можливості необхідно змінити номер телефону та намагатися не підключати сервіс Держпослуги, адже невдовзі сповіщення про повістки надсилатимуть через нього. Не відповідайте на дзвінки з незнайомих номерів та намагайтеся не починати переписок з незнайомими у соціальних мережах. Зауважте, що на вулицях окупованого Криму та російських міст встановлені камери відеоспостереження, що мають систему розпізнавання облич. Тому намагайтеся уникати публічних місць, де можуть бути такі відеокамери. Якщо у вас є серйозні захворювання, підготуйте заздалегідь усі необхідні медичні документи, які б це підтверджували. Та найважливіше, за жодних обставин намагайтеся не з'являтися в військкоматах, навіть для того, аби просто спитати чи уточнити щось. Якщо людину все ж таки мобілізували, найперше, що треба намагатися робити, не виконувати наказів командування, що можуть бути незаконними. Адже у такому випадку мобілізований стає співучасником воєнних злочинів. Сам мобілізований чи його рідні мають також повідомити українські правоохоронні органи про факт примусової мобілізації. У випадках, коли мобілізованих усе ж відправлені на материкову частину України для участі в бойових дій, і правозахисники, і органи правопорядку радять зв'язатися з представниками Міноборони України та домовитися про здачу в полон. Для цього можна написати, наприклад, у чат-бот «Хочу жить». За словами речника Українського координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, на сьогодні таким шляхом звільнення з російської армії скористалися вже тисячі людей. Для кожного, хто звернувся щодо здачі в полон, українська сторона розробляє індивідуальні сценарії та намагається організувати таку зустріч якнайближче до того місця, де перебуває людина, що хоче здатися в полон. Далі для військовополоненого встановлюють факт примусу під час мобілізації. На жаль, на сьогодні в українському законодавстві немає чітких критеріїв, що описували б такі б ситуації, тому кожну подібну справу розглядають в індивідуальному порядку. Правозахисники наголошують, що примусове долучення до Збройних сил країни-агресора не є злочином само по собі. Так не будуть нести жодної відповідальності призовники, які залишалися на півострові, хто відмовився вчиняти злочини за вказівками російського командування. Водночас добровольців та контрактників переслідуватимуть за саму службу, оскільки вони добровільно погодилися долучитися до ворожої армії. Так, у листопаді 2022 року Шевченківський суд Києва призначив 13 років ув'язнення кримчану Антону Самозвону. За словами засудженого, 2019 року його примусово призвали на строкову службу. Однак за рік він вже підписав контракт, а після повномасштабного вторгнення декілька разів брав участь у бойових діях на материковій частині України. У червні 2022 року Самозвона взяли в полон українські військові. Його звинуватили у держзраді. Кримінальну відповідальність нестимуть також і ті, хто брав участь у бойових діях та безпосередньо вчиняв воєнні злочини. Представники держави, правозахисники та міжнародні спостерігачі наголошують, що призов та мобілізація людей на окупованих територіях, пропаганда та залякування населення задля поповнення свого війська – це системний воєнний злочин Російської Федерації, що триває і зараз. Наразі українські суди оголосили 2 вироки за організацію та проведення незаконної мобілізації в Криму. Низку подібних справ ще розслідують. У 2020 році Міжнародний кримінальний суд також звернув увагу на незаконну мобілізацію в Криму. Тоді канцелярія суду закінчила попереднє вивчення ситуації в Україні та заявила, що є розумні підстави говорити про незаконне примушування цивільного населення до служби в армії держави-окупанта. Росія поставила перед мешканцями тимчасово окупованих територій непростий життєвий вибір – або бути переслідуваними з боку російських слідчих у кримінальному порядку, переховуватися та фактично не виходити з дому,
або увійти до лав окупаційної армії та воювати проти своєї країни, або ж залишити свій дім та виїхати з півострова без надії на повернення аж до моменту деокупації Криму. Фактично, Росія створила в Криму ситуацію небезпеки для місцевого населення та усіляко погіршує їхнє положення. За даними правозахисної організації «Кримсос», близько 90% всіх повісток на півострові отримали кримські татари. Водночас, нині кримські татари складають 13-15% від усього населення півострова. Тому подібні темпи примусової мобілізації серед корінного населення може закінчитися трагічно для всього народу, зазначають правозахисники. Активна мобілізація кримських татар – це ще одне підтвердження геноцидної політики Росії на захопленому півострові. Зокрема, злочин геноциду за Римським статутом передбачає також створення для якоїсь групи людей таких умов життя, що ведуть до повного або часткового знищення цих людей. Росія за допомогою примусової мобілізації прагне не тільки поповнити свої військові резерви, а й придушити спротив нелояльних груп, залякати проактивних мешканців та примусити їх бути максимально тихими. Представництво президента України в Криму просить українців, яких окупанти примушують до служби у своїх збройних силах, повідомляти про такі факти. Ця інформація допоможе виокремити елементи злочинної політики Росії щодо українців на окупованих територіях, а також встановити відповідальних за це людей. Сподіваємося, спільними силами зрештою Україні вдасться притягнути до правосуддя всіх, хто доклався до незаконних призовів та мобілізаційних кампаній в Криму. А поки перевірте, чи підписалися ви на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть коментар. Так, YouTube краще бачитиме це відео та частіше показуватиме його у рекомендаціях. Нехай ці поради почує якомога більше українців, що залишилися на тимчасово окупованих територіях.